Україні повинна залишатися значним гравцем на газовому ринку. І одною із ключових загроз, звичайно, також хотілося дуже почути думку наших міжнародних експертів, є будівництво Росією Північного потоку-2. Зі втратою транзитного потенціалу Україна втратить значну частину не тільки свого доходу, але й певної енергетичної безпеки і, власне, інструменту в переговорах з північним монополістом. Також ми знаємо, що є нещодавно президентом Туреччини було оголошено на спільній зустрічі з президентом Російської Федерації бажання відновити побудову північного турецького потоку, і, власне, це ще одна загроза для транзитного потенціалу України, і з якою повинна стикнутися українська дипломатія. Україна, підписавши угоду про асоціацію, відповідно взяла на себе зобов'язання по імплементації більш ніж 15 директив сфери енергетики, і частина з них є імплементована, але більша частина все ж таки ще не імплементована. Тому, власне, зараз ведеться дуже активна робота і, я б сказала, навіть боротьба в парламенті за прийняття закону про незалежного енергорегулятора. Тут ми дуже дякуємо міжнародним експертам, представникам, власне, міжнародного співтовариства, які допомогли розробити справді хороший закон. І зараз надзвичайно важливо його прийняти в Верховній Раді. У нас значне відставання по прийняттю законів про енергоефективність і, власне, на черзі закон про ринок електричної енергії. Наступним важливим кроком є питання енергоефективності. Оскільки українська економіка є значно не є енергоефективною, і українські споживачі і промисловість споживають від 3 до 4 разів більше, ніж середньоєвропейські споживачі, забезпечення енергоефективності є одним із ключових завдань на шляху до енергетичної незалежності і енергетичної безпеки. Тому імплементація всіх директив, власне, також виконання угоди, до якої приєдналася Україна, Парижської угоди, і забезпечення стратегії сталого розвитку є одним із важливих елементів розвитку, сталого розвитку держави.